майно набуте подружжям за час спільного проживання та шлюбу є спільною сумісною власністю подружжя, тобто дружини та чоловіка, незалежно від того, чи отримувала одна із сторін відповідний дохід. До складу майна, що підлягає поділу, входить загальне майно, наявне у подружжя на час розгляду справи, за винятком виключеного майна з цивільного обороту. Об'єктом права спільної сумісної власності також, як і підлягає поділу, є заробітна плата, пенсія, стипендія, інші доходи, одержані одним із подружжя. Також, якщо одним із подружжя було укладено договір в інтересах сім'ї, то кошти, інше майно, в тому числі гонорар, виграш, які були отримані за цим договором, також є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя, яке може бути поділено. Якщо жінка та чоловік проживають однією сім'єю, проте не перебувають у зареєстрованому шлюбі між собою, майно, набуте ними за час спільного проживання, також є спільною сумісною їх власністю. В цьому разі суд повинен встановити факт проживання однією сім'єю жінки та чоловіка без реєстрації шлюбу в період, упродовж якого було придбано дане майно. Сторона, яка бажає встановити факт проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу, повинна надати суду такі докази. По-перше, це докази самого факту проживання однією сім'єю чоловіка та жінки в період, який було придбано це майно. По-друге, сторона повинна довести не тільки факт проживання, а й факт набуття майна та кошти, за які було набуто дане майно. Тобто, чи були це спільні кошти. У разі придбання майна, хоча й у період шлюбу, але за особисті кошти одного із подружжя, це майно не може вважатися об'єктом спільної сумісної власності подружжя, а є особистою приватною власністю того із подружжя, за особисті кошти якого воно було придбано. Тобто, сам по собі факт придбання спірного майна в період шлюбу не є безумовною підставою для надання такому майну статусу спільної сумісної власності подружжя. Знання закону допоможе вам тримати на плаву човен вашого кохання.